Кульбакінське литовище сьогодні, за легендою навчань, тут засів умовний ворог. Вибивати його вирішили з повітря. Перший удар наносять два гвинтокрили Мі-14. Висота гранично низька. Екіпажі імітують обстріл позицій ворога. На черзі десант. Бійців транспортують на місце в 26-х анах. Задача – добити тих, хто вцілів після удару з повітря. Після бойового зіткнення у десанту є поранені. Їх евакуює гелікоптер К-226, обладнаний лебідкою. Противник підтягує у сектор важку техніку. В повітря підіймаються штурмовики Су-25 Збройних сил України. Обидва літаки йдуть бриючим польотом. Атакують умовного ворога. Чи всі ворожі сили та техніка знищені, перевіряє американський патрульний літак Пі-8 «Посейдон». Цьогоріч цей літак – єдиний з американського боку, який бере участь у навчаннях. На Кульбакінському литовищі він не сідав. Пі-8 – це одна з наших останніх розробок. І ми спеціально взяли один з цих літаків для участі у цих навчаннях. Я вважаю, що головне – це не кількість літаків або гвинтокрилів, а рівень навичок пілотів, які ними керують. І в цих навчаннях зараз і до цього я дуже вражений високим рівнем українських пілотів. Участь у навчаннях з боку України взяли пілоти наступних сил та служб. У складі авіаційного компоненту України приймає участь авіація військово-морських сил, повітряних сил, армійська авіація та авіація Державної прикордонної служби. Я повністю задоволений підготовкою наших льотчиків. І я думаю, що вони покажуть гарний результат по результату нашого навчання. 23-річний Віктор Кобринський – льотчик-штурман гвинтокрилу Мі-14. Літає 4 роки. Розповідає про навчання. Так, звичайно, ми обмінялися деяким досвідом. Також ми весь час постійно тренуємося і постійно ми готуємося до виконання деяких поставлених завдань. Наприклад, знаходження, пошук підводних човнів, евакуація поранених з суші, з води, також забезпечення перевезення вантажів та пасажирів на кораблі на інші локації. У повітряній складовій задіяли 13 літаків та 10 гвинтокрилів. Загалом у україно-американських навчаннях «Сібриз-2019» беруть участь військові з 19 країн. Від України задіяли понад 3 тисячі бійців. Водна складова триває одночасно з повітряною. Залишається ще сухопутна. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини UA Миколаїв.